ці події 1 вересня. Для когось це вперше, для когось це ні, але не можна забувати свою історію, не можна забувати свої надбання, які у нас є сьогодні. Ми отримали за рахунок того, що маємо свої історичні корінь. Тому, хай там воно як, через рік, через 10 років, я певен, що саме сюди будуть їздити, дивитися на хижину Конана. Саме тут будуть відбуватися різного роду події. І звертаюся до вас усіх, що треба це підтримати, поєднатися і надати можливість і подати це як перлину Миколаєва. Мер міста Миколаєва розпочав це 2 роки тому. І перші гроші, до речі, я хотів би сказати і нагадати, що перші гроші, які надались на розбудову цього проєкту, вже достатньо законні, не прості, які хлопці, наші архітектори, археологи шукали, звертали там, друзів допомагали, щоб вони допомагали їм. Але перші гроші, які надходили за рахунок його. Тому я просто підтримав таку велику ідею, яка направлена на підняття туристичного потоку до Миколаєва. Тому дуже вдячний, хай вам щастить, і давайте побачимося з радістю наше змагання. Шановний Олексій Юрійович!